Давай, з посливи мене, посливи. Так, а цього енергії мати, давайте, все. Він нехай він помирає, це погроза зброї, давайте. У попередньому відео мене вкрав і вивіз на воєнку камінь. Вірніше, чморт камінь. Там були розборки поліції, але його відпустили по приказу нашого начальства. Видно, зв'язки зробили своє. Мене в одному моменті вбили, а він ж не дав медику мене підняти, погрожуючи зброєю. І на наступному стрімі мені приходить виклик з проханням допомоги. Надійшов виклик від поліції. Ой, від поліції, хелп. Комусь там треба хелп. Відстаньте від мене, блядь! До виклику зараз повернемось, а ви вводьте найкращий промокод Смугі, і Лухарі Лайф вам забезпечено. День добрий. О, добрий день, добрий день. О, пан Смугі, ой-ой-ой, мені щось десь знову знайомий голос. Що ви хотіли, пане? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пане, що ви хотіли? Мені здається, ми бачили з вами в якихось інших обставинах. Ну, це... Це ж не знаю, щось таке було. Смутно пам'ятаю, що хотіли, так. У мене до вас є таке питання. Ви бачили колись... Що там, машину в мене намагається вкрасти? Пане, не сідайте в автівочку, а то будете затримані за статтю 6.5 кримінального кодексу за викрадення автівочки. Слухаю вас, пане. Поняв. Дивіться, пане, наразі ситуація в тому... Та що ж тут таке? Та все, це вже ремонт капітальний буде. Блін, дивіться, що не робили. Що це таке за вами коїться? Що це так за вами катається? Я не розумію, пане, як так? Теж не розумієш. Ну подивіться, що з машиною, бачите? Орендоване, подивіться, бачите, орендоване. Що сталося? Диви, що коїться. Пане, ви що витворяєте? Зараз будете затримані, перестаньте ці діри відрубити. Пане, дивіться, дверей немає. Я вам відшкодування щось. Не треба відшкодування, пане, що ви таке кажете? Ну ладно, я спробую так силою думки підняти, но... Навіть не силою думки. А я не маю цієї рамки, да? Я не маю рамки. Взялись! Так, що значить, пане, зараз... Пане, будь ласка, не зважайте. Дуже вас прошу. Зараз будемо дещо робити. Так, зараз стану... Та за що мені не треба? Дуже рано ще! Зараз візьму тапки з кулірою проти... Опа, руки зв'язані! Так, все. Відкрий двері автомобіля та зацінку туди людину. Що, пан мій, пам'ятаєте, ми з вами катали? Та щось пригадую таке. Хто ніц не поняв, розумію, бо я в той момент теж був трохи в шоковий. Я не пам'ятав конкретно, що я міг би йому приписати, затримавши, так як ситуація з вивозом на армійську базу була десь тиждень назад. То я вирішив пограти з ним в РП і думав тим часом, як би то його закувати в кайданки. При тому, що він мені одягнув стяжки, без функціоналу, але хай буде. От я теж не пам'ятаю, як все закінчилося. Та от я теж не пам'ятаю, я щось вас смутно пам'ятав, щось голос пам'ятав, але ви щось переуділися. Треба було вас на обізнання. Ну що ж, пане, я вас, я ваш великий, дуже страшний ворог, а саме чморт камінь. Так, це я. Згадую ваші слова, як ми їхали, все, пригадується ситуація, як ми їхали. Ви мене викрили отак само, повезли на закриту територію. Не так само, все було трошки простіше, але теж дуже цікавіше. Ну ми мене тоді відправили на закриту територію, блін. Зв'язали, ще й потім звинуватили, що це я вас викрив. Так, а то ви мене викрили, я все пам'ятаю. Як я міг у вас вкрасти машину? А от потім щось сталося, нічого не пам'ятаю. Ота я теж не пам'ятаю, якісь там бадюгани, щось таке. То що, виходить, ви мене знову викрадаєте, кудись везете? Не знаю. У вас руки зв'язані? А може якось можна цей самий? В мене там ножничок є, зараз дістану ножничок, попробую розв'язатися. Куди? Ні, у вас руки дуже сильно зв'язані, які ножнички, я не знаю. Шаха літає туди-сюди, не шатайся так, я не можу, мене не тримає, по салону катає. Куди? Ай, ножик випав, ай! От то добре, то добре. Так. Куди ми їдемо? А, я жити хочу. А, ну в принципі маршрут знайомий, але щось по... куди? Мені цей маршрут прям дуже добре знайомий. Мені здається, це трошки інша ситуація була, і я був за рулем. Мені не подобається сидіти, коли я тут сиджу ззаді, і мене зв'язані ручки, і я кудись відправляюся, непонятно куди. Так, що, хлопці заважати не будуть, ні? Ну, я за них наручаюся, не знаю, мені заважали. А ну, панове, як ви думаєте, потрібно цю людину наказати, як то кажуть, а? Мені здається, не потрібно мене наказувати. Це не дуже така гарна людина, я багатий, взятки, я хороший. Взятки бере, там, людей вбиває, нічого таке не робить. Нічого я не брав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зараз відкрий двері автомобіля, там тягну людину.
Так, зараз перевірю стяжечки. Ой, дуже гарні стяжечки, дивіться, як вони зв'язані. Так, потягнули до собою. Давай, стяжечки відпрацьовують свою роботу, ножик десь там загубився. Так, та, це дуже добре. Так, що ж, пане Смугі, давайте повертайтеся до мене. Готові відповідати на дуже легкі питання. Одне питання, одне життя, як то кажуть. Одне питання, одне життя. Ви пам'ятаєте те, що я вам казав, що в мене 7 життів є, так? У вас багато питань? Вистачить? Так, вистачить. Якщо не плачу, як мінімум 4 в мінус пішли життя. Ну, походу, так, трошки є таке. Так і що? Що ви, як ви? Готові відповідати? Та вроді готовий, але щось не впевнений, звісно, на... Чи в мене буде достатньо інтелекту відповісти на ці питання? Та я знаю, що вас так... Зараз візьму та поглажу людину по лині. Така гармонія, що може пішити. Дякую. Що ж, давайте трошки питання по квантовій фізиці. Квантовій фізиці? Якій квантовій фізиці? Так, а давайте, що таке квантова суперпозиція? Ви знаєте, а? Ой, що... Які з'явища у вас з них виникає? Досить такі цікаві, мені здається, я десь це чув на уроках фізики, в коледжі. Ну це щось, якесь явище, яке щось там робить, цікаве фізиці. Я думаю, я відповів, в принципі, на ваше питання, давайте наступне. Ну, чуть-чуть, ну це суб'єктивно, мені здається, думка. Одне питання, одне життя. Добре, давайте піду вам до я ж на поступ. Задамо ще одне таке невеличке питання. Давайте, в живому Америці, так? У прекрасній Америці, так? Ага. На, значить, хто знає, де історія Америки. Америка файна, виглядає прекрасно. Так, давайте, дивись, я недавно по історії проходив Америку, а по Америці, вибачте, дуже таке... Непогано по історії, блін, мені страшно. Страшно вам? Так, добре, ви знаєте, де це сторіччя з Сполучених Штатів? Ізвичали? Ой, щось там пам'ятає. Давайте таке питання. Як то кажуть, що сприяло, не знаю, там розширенням території у 19 столітті Сполучених Штатів? Ой, це там якісь дії нелегальні були, проводились такі бум-бум-бум, стрілялочки. Що? Що? Ні, неправильно, давайте конкретно. Як ви знаєте історію Сполучених Штатів, пане? Ай-яй-яй-яй-яй, поліцейський не знаєш. А, все, мене в прокуратуру, все. Добре, давайте на останнє питання. Останнє питання, і я вам просто в останній поступку, як то кажуть, іде. Ага. Давайте, як то кажуть, ви відповідаєте, і чи живете, чи не живете. Добре, давайте трошки про філософію. Що знаєте? Філософію? Ну, Ніцше щось там читав, вроді, колись. Ну, не пам'ятаю особу, що він казав, якусь фігню казав, мені не сподобалось. Я сам по собі філософ чуть-чуть. Тобто ви не філософ, та? Ні, сам по собі чуть-чуть філософ, тому мені ж подобалась позиція Ніцше. Добре, це дуже добре. Значить, ви зможете відповісти. Що ж, які є основні принципи ідеології, що стоять за філософією мінімалізму? Мінімалізму? Так, які ви знаєте основні принципи? Мінімалізм — це от коли в мене лисина, я не роблю собі ніяких зачісок. О, в мене око червоне. Я коли там в будиночок приходжу, там нічого такого не виставляю. Тобто ви не поважаєте філософію, правильно? І історію не поважаєте, і квантову фізику не поважаєте. Як, пане... Як так? Все, давай, поле... За що мене? А хто там ще? Опа, ще хлопці полетіли. Давай! Дайте до води доплисти. Нічого не поважає. Надав першу медичну допомогу, людині не проти. Сука. Ой! Морт, походу, втопився чуть-чуть. Навіщо ти живий? Я тебе посаджу, я тебе знайду, ти минулого разу втік. А того разу ти... А цього разу ти... Стрибай. Вода не дає мені. Ага. Зато бачиш, яка в мене каска? Файно плавається. Нормально. Давай на сушу, давай на сушу. У мене якийсь покидьки, втопили мені мерс орендований. Мені здається, не покидьки, це все файно зробили, щоб не топили людей просто так. Іди за мною, я знаю. Як це просто так? Ти мент, ти мусор! Я не мент, я хороший поліцейський. Дій сюди. Бля, я бані далеко приплив. Патруль бульбуль. Серйозно? Ой, мені здається, в мене проблеми. А ну стоять! Руки вгору! Стоять! Знову! Спиною до мене, повертайся, давай! Я стою спиною! Ага, добре, якщо стою, мене просто фізько забагались. Поняв. Зараз візьму нові стяжки та скую людини навпроти. Так що стяжки, як то кажуть, на руках дуже сильно зв'язані. Все, гуляй, давай, на зв'язку. Зустрімо ще.
Бля, який. Ножичком зніміть стяжечки, там ззаду стяжечки. Ну там є отмичка. Та ножичок, у вас що, немає ножичка з собою? Ні, немає ножичка. Та ножичок! Блять. А у вас ножичок є? Що всі без ножички входять? Зубами перегрізіть, хтось не знаю. Достав сокиру. Зубами перегрізіть, хтось не знаю. Достав сокиру. Достали сокиру, давайте, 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 швиденько. Там біжить, бачу, бачу, ще далеко, ще недалеко. Розрізав руки, стяжки ззаді поліцейські. Ой, дякую, дякую, дякую. Погнали там за цим запорушником. А він кудись наліво побіг, якщо я не помиляюсь. Ззаду там, ззаду. Він не сюди, вроді, побіг. Ну то так, мої догадки. Ну там направо, туди кудись. В гори. Прямо, прямо. Зник, походу. Ай, башкетник. Я запам'ятав його лице. Ладно, якщо ми цей не можемо знайти того громадянина, відвезіть, будь ласка, мене. Ой-ой-ой, бажано живим, мене в відділок, якщо можна. Буду дуже вдячний. На цьому моменті ця серія закінчується. Якщо хочете дізнатися, як закінчилась наша ворожнеча з Чмортом Каменем, то вліпіть лайкос під відео і напишіть, будь ласка, коментар. Це допомагає просувати відео. І я буду вам дуже вдячний. І з вами був, як завжди, Смугі. Всім миру і добра. Та до зустрічі на Квант.UA. Ну, вам я зараз хотів, знову ж таки, генеральному прокурору передати SD-карточку з бодікамери цієї. А ось, і заповнити заяву. Кажу, я боюсь, що мене ця людина знову затримує, кудись вивезти. Правильно боїшся.